Багато чого про язичницьких богів розповідають в Україні. Кажуть, колись отаке було. Жили в одному селі чоловік і жінка. І все в них було ніби навпаки. Жінка моторна, роботяща, невсипуща, а чоловік ані за холодну воду. Ледачий, як лантух. Жінка все робить, а чоловік габло. Вона жито жаль, а він на печі лежать. Вона й горе, і сіє біля печі, біля дітей. А він наївся, напився і на бік повалився. Такий, що за лижнею ніколи й посидіти. Ото тільки й його дуже добре на дуду грав. Як тільки задудить, серце в жінки й розтане.
ще одна користь була від того ледацію. Тільки муха чи комар поблизу сяде, ляс паском своїм та й нема. Мухи обжене та й уже. Був він колись красеним, але від неробства став череватий, з важким волом на підборідді та малими й кволими руками та ногами. Ну що ж поробиш? Ні швець, ні жнець, зате на дуду грець. Зате не п'є, не п'є, діточок любить. Хай буде, думала добра жінка. Жінка збирається в городище на ярмарку. І чоловік напросився. Якщо зійдеш зі мною, то ходімо, каже жінка. Пішли до світ сонця. Жінка тягне на собі 2 верейки з птицею на продаж, а чоловік без нічого ледь плентається позаду. Ноги під ним підгинаються, важко йому тримати таке черево. Проте доплугається. Ну, жінка подає, а чоловік прийде. Взяв відерце, прийде і випиває усе, помавку відлити. Літак запалився в холодці, закрив. А жінка спродалася, накупила всього, що їй треба. Знову в неї повні верейки. Будить чоловіка. Додому ходімо. А його геть розморило. Встати не може. Каже, неси мене. Що робити? Не кидати з чоловіка на призволяще. Звалила його собі на плечі, підхопила верейки з крамом, посунула. Іде, от і село близенько. Аж ось річка, а кладка вузенька, ще й хитається. Жінка, ото тупова. Ой, допоможи, Мокошо! Розгнівалася богиня Мокоша, захисниця жінок. Ах ти, неробо-блуката, череван ледачий! Жінка, твоя весь світ працює, що мусить тебе носити на собі. Жбурнула Мокоша чоловіка в воду, ще й перетворила в жабу. А жінка випросталася та зі своїми верейками пішла додому, до дітей. Їй ніби й справді полегшило. Працювала вона, як і раніше. Ви до хліба, діти доглянуть. Та що казати? Меншало і тільки іноді, вечорами біля річки, почує вона жаб'яче кумкання. Заплаче жінка, промовить пісню. Мокошо, Мокошо, поверни мені чоловіка. Ні, не поверне богиня чоловіка. Не чує її Мокоша. Чи, може, й не хоче чути?